Композитори різних епох працювали над творами, де соліст і оркестр вступали в діалог. Безперечними віртуозами цієї справи були Бетховен, Глієр, Шостакович, Нітке. Саме їхня музика прозвучить у концерті з циклу «Класика та сучасність», який готує Академічний симфонічний оркестр під керівництвом народного артиста України, диригента В'ячеслава Реді. По второму відділенні прозвучать дуже цікаві произведення. Це Шнітке, світа в старинному стилі. Дословно нельзя понимать, вот старинный стиль, и нужно играть как старинную музыку. Нет, это целая философия. И как бы подражание старине, и в то же время современность с современными какими-то гармониями, современными ритмами. У сучасному варіанті аранжування для труби, струнних і клавесину створив народний артист України, музикант Андрій Ільків. На запорізькій сцені він грає не вперше. Цього разу вирішив втілити в життя мрію – зіграти в одному творі на кількох інструментах із власної колекції. І обрав для цього сюїту Шнітке. Я за специфікою своєї роботи працюю дуже багато над різними жанрами і, зокрема, багато над старовинною бароковою музикою. І там дуже часто використовуються такі інструменти, як труба піколо, як флюгельгорн, корна да кача, тобто не зовсім стандартні інструменти для трубачів. Музикант завжди йде нестандартним шляхом. Так, він створив транскрипцію концерту для голоса з оркестром Рейнгольда Глієра і гратиме на трубі у тій же тональності, в якій написаний твір. Тимофій Олександрович Докшицар також зробив транскрипцію цього концерту. Але оптимізуючи, він його понизив на терцію. І для труби це дуже зручна, комфортна тональність. А в мене ж виникла ідея навпаки – зіграти його саме в оригінальній тональності. Ось. І для цього я взяв його до свого репертуару. Ну, скажу відверто, він не дуже комфортний для виконання в оригіналі, тому що це і високо, це і аплікатурно є певні незручності. Але звучить він досить, на мою думку, цікаво. Співучу манеру гри Андрія Ільківа не сплутати з іншими виконавцями. Йому аплодували і аплодують далеко за межами України. Здається, музичний інструмент у його руках створює неповторну гармонію звуку. Пізнання філософії звуку – це справа, яка приходить на якомусь абсолютно іншому рівні. Це не є чисто технічне усвідомлення, це якісь технологічні і технічні засоби, плюс якісь відчуття, якісь пізнання, якийсь інтелект. Можливо, це трошки пафосно, але мені здається, що людина народжується з усвідомленням звуку. Концерт «Класика і сучасність» у залі обласної філармонії відбудеться 26 лютого о 18 годині. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5.